Сполучені Штати розмістять систему протиракетної оборони на території Південної Кореї. Це відповідь на випробування балістичних ракет Кореєю Північною, яка напередодні здійснила аж 4 запуски під особистим наглядом Кім Чен Іна. Ракети впали в морі поблизу кордону з Японією і, за заявою Пхеньяна, можуть знищити військові бази американців у цій країні. Сполучені Штати збираються розгорнути в Південній Кореї систему, здатну перехоплювати та знищувати ракети на кінцевому етапі польоту. Запевняють, система ПРО виконує лише оборонну функцію і не загрожує іншим країнам регіону.